Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні рубрика, яка стала вже традиційною, це книжкове похмілля. Свого часу я почула це слово, побачила десь, навіть на англійській мові, переклала його. І мені воно дуже сподобалось, вирішила використати його в своєму каналі. І ось я вже зняла декілька відео про прочитані книги за якийсь період часу і назвала цю рубрику «Книжкове похмілля». Мені дуже подобається, не знаю як вам. Напишіть в коментарі, до речі, буде цікаво. І сьогодні ми поговоримо з вами про книги, які я прочитала протягом травня. У мене є така привичка, розповім вам. Я ось тут складаю книги, які читаю протягом місяця, на які я ще не зняла відео і не написала відгуки, щоб вони ось стояли і так давили на мене психологічно тим, що я ще щось не доробила. Після того, як я зняла відео, розповіла про них в Інстаграмі, в інших соцмережах, я їх розкладаю на полицях. У мене тут полиці, їх ви бачите тільки декілька, дві, але насправді вони йдуть до самого потолка від стелі, ой, не від стелі, від стелі до підлоги, від підлоги до стелі. І з іншої сторони також. І кожна полиця присвячена певному видавництву. На деяких полицях, звісно, є там 2-3 видавництва, якихось таких маленьких, локальних. І я розкладаю ці книги по видавництвах. І дуже тішу, що в цих полочках додаються книги, прочитані від різних видавництв. Ось так. Такий малесенький відступ. А тепер давайте все-таки повернемось до теми відео, поговоримо про прочитані книги за травень. Погнали! І так, ще один малесенький відступ. Тут у мене 5 книг, які я прочитала за цей період часу, але одна книга вже знаходиться у моєї подруги. Після того, як я розповіла про неї в своєму інстаграмі, вона захотіла її прочитати, тому я вже відправила цю книгу їй. Так, у мене перші відгуки з'являються в інстаграмі, тому якщо вам цікаво, підпишіться. Посилання на всі соцмережі і на книги, які я розповідаю у відео, я завжди залишаю під самим відео. Також там є посилання на мій сайт, який я запустила нещодавно, це booksland.com.ua, там зібрані усі відгуки на всі книги. Ну, не на всі, але я почала заповнювати зараз. І також там зібрані усі відео, які я знімаю для свого каналу. І незабаром там будуть з'являтися інші рубрики, цікаві, класні. Я буду про все розповідати в першу чергу в інстаграмі, а потім уже тут. Хоча я стараюсь тут також розповідати всі новини, але ви розумієте, багато можу все ж таки опустити. Ось так, тепер давайте все ж таки знову перейдемо до теми нашого відео. Фьюх! І так. Перша книга, про яку я хочу розповісти, вони поскладені тут взагалі нелогічно, тому не звертайте уваги. Це «Бонжур щастя» Джеймі Кет Каллен, «Як отримувати радість від життя» від KM Books. Я просто обожнюю цю серію. Не через те, що вона має якесь глибоке смислове наповнення, а через те, що вона заставляє мене задуматись над такими речами, як любов до себе, як щастя в деталях, в дрібницях, як сімейні цінності, як любов до, я не знаю, вирощування чогось, до готування їжі, до прибирання, до таких банальних речей. І тому я просто дуже люблю ці серії. Я стараюсь їх читати з якоюсь періодичністю, щоб собі нагадувати раз в 2 місяці, раз в 3 місяці про те, що все ж таки варто думати про інші речі, а не про те, що я думаю кожного дня. Ось так. Якщо вам подобається і ви слідкуєте за француженками, то ця серія вас точно розчарує, і ця книга також. Хоча мені здається, що ця книга вона є найслабша з тих всіх книг, які я читала. Мені дуже сподобалась «Оле Ла. Секрети французького щастя». Це була реально краща книга, але ця також досить непогана. Так, наступна. Це Артур Голден «Мемуари гейші». Цю книгу я прочитала ще попереднього місяці, але прочитала я її ось так вже в кінці-кінці і вирішила її відкласти до цього відео, через те, що тоді, на той час я вже відео зняла, тому будемо говорити про неї сьогодні, «Клуб сімейного дозвілля», але про цю книгу я вже неодноразово згадувала у себе на каналі. Ця книга про Японію, про одну гейшу, про повний її шлях від маленької дитини до старшої жінки. Тут розповідається про, окрім того, що як вона стала гейшою, що потім з нею сталося в кінці життя і так далі, тут розповідається багато про культуру самих гейш, про те, наскільки велике значення вони віддають деталям, таким як зачесане волосся, що вплетено в волосся, як зав'язаний одяг, колір одягу, взуття,
погляд, рух, там дуже багато ось такого класного атмосферного. Мені насправді ось ці всі моменти найбільше навіть сподобалися, ніж сама основна історія. Також на цю книгу знятий фільм. Він триває 2,5 години і він нереально красиво знятий, тому обов'язково перегляньте. Хоч навіть цей фільм триває і 2,5 години, але все одно книга набагато краща. Вона набагато більше всього пояснює, показує. Ну і це, напевно, очікувано. Тому, хто цікавиться такою темою, хоча, якщо чесно, я не сильно цікавилася темою Японії, культурою гейш і так далі, але мені ця книга нереально класно зайшла. Рекомендую, обов'язково прочитайте. Так, наступна. Наступна книга, вона настільки в мене викликала багато емоцій. Я читала її тиждень і кожного дня ридала насправді, плакала крокодилячими сльозами. Це «Дерево росте в Брукліні» Бетті Сміт. Книга написана ще в 1945 році, якщо я не помиляюсь. Це клуб сімейного, не клуб сімейного, а букшеф. Про що ця книга? Ця книга про сім'ю. Кожного разу, коли я сиділа на дивані, читала цю книгу, ридала, Олег запитав, чому я плачу, про що книга, я завжди відповідала про сім'ю. Там справді так, немає ніяких таких гостросюжетних ліній. Там просте життя, простої сім'ї, але воно настільки зворушливе. Ось ця дівчинка Френсі Нолан, не знаю чому, вона мене якось так завжди зачіпала своїми життєвими проблемами, не знаю, можливо, я себе трішечки з нею ототожнювала. Важко сказати, мені потрібно, напевно, сходити до психолога, щоб розібратися з цією темою. Але дійсно класна історія. Найбільше мені сподобалось, були там такі моменти, коли я справді, я згадую, через що я плакала. Був такий момент, коли вона розповідала про те, що вона хоче стати дорослою для того, щоб піти на роботу і купляти собі багато книг, тих, яких вона хоче. Потім був такий момент з тим, коли вона закінчувала школу і в неї на парті був букет. Тут треба зрозуміти, про що цю книгу, я не хочу просто спойлерити, чому там я плакала. Але це настільки класна книга, така зворушлива, така прекрасна. Я не знаю, ніколи не думала, що книга, де розповідається про сім'ю, мене настільки вразить. Це просто щось нереальне. Прочитайте цю книгу, я впевнена, що вона нікого не зможе залишити байдужою. Вона легко читається, легкий і гарний переклад, гарно написана книга. Просто вау, я була реально вражена, наскільки вона класна. Наступна книга – це «Оруел», 1984-й, «Скотний двор». За цю книгу мені було соромно, насправді, що я не читала їх. Коли ми сиділи з друзями в компанії, дуже часто там якісь обговорювали події і говорили, о, це точно 1984-й. Я розуміла, що таке 1984-й, але не розуміла, не до кінця розуміла, через те, що не читала книгу. Також «Скотний двор». Українською мовою ця книга видана під назвою «Колгосп тварин». Мої враження такі. По-перше, мені було складно читати. Я не розумію, 1984 було складно читати. Я не розумію, чому. Чи це через тему, чи це через російську мову, чи це через переклад. Але справді було складно. Я прям от так переборювала себе, коли читала цю книгу. Не переборювала себе читати, а переборювала себе, щоб зосередитись на тому, що там написано. «Колгосп тварин» мені вже пішов значно краще, дуже швидко. Це маленька казочка, яка наповнена глибоким змістом, але читається дуже легко. І загалом, про що ця книга? Загалом, 1984-й – це про світ, де є люди, якими править партія в обличчі Великого Брата. Цей світ такий, що жодна людина не має ніяких прав практично, крім того, щоб любити партію, любити свого вождя, любити ці правила, які вони створюють. Вони навіть не мають права думати про те, що хочуть, в них нема доступу до книг, в них нема ніякої свободи слова, свободи дій, взагалі нічого немає. Це жахливий світ, я б такому, напевно, не вижила, хоча складно. І це книга, яка дуже часто зараз є на слуху, дуже багато раз про неї згадують, коли обговорюють ті чи інші політичні події, і це справді так. Таку книгу потрібно прочитати для того, щоб як мінімум розуміти, що зараз відбувається. Мені здається, що це така базова книга для розуміння взагалі того всього, що навколо нас зараз є. І «Колгосп тварин», «Скотний двор» – це більше казка, де є тварини,
які захотіли стати незалежними, рівними. Вони захватили ферму і хотіли, щоб там було рівноправ'я, але з того рівноправ'я нічого не вийшло. Все одно була тварина, яка захотіла стати головною серед інших, і повторилася історія, що була з людьми. Коли людина була головна над ними, вони цю людину вигнали для того, щоб створити рівноправ'я, але все одно серед них знайшлась тварина, яка також не дуже хотіла цього рівноправ'я і стала головною. Це дуже класні дві книги. Я думаю, навіть те, що я розказала про «Колос тварин», я нічого не заспойлерю, те, що про ці книги знають багато людей. Навіть якщо я вам заспойлера, прочитайте. Тут не головне, повірте, тут не головне знання, що буде, чим почалося, що всередині, чим закінчиться. Тут головне прочитати, як це все відбувається, зрозуміти, пропустити крізь себе текст цієї книги. Ось це головне. І це просто мега класні книги. Мені, якщо чесно, більше сподобався «Колос тварин». Це логічно, він такий простіший, більш розважальній формі. Але я дуже рада, що прочитала їх дві, тому що це просто дуже мені було необхідно для розуміння багатьох речей, над якими я задумалася. Тепер я це знаю. Так, наступна книга – це «Гра в Монте-Крісто» Олександра Дюма, видавництво «Книголав». Про цю книгу я дуже багато говорила на своєму каналі, так, я знаю. Але хочу сказати ще раз, видавництво, саме видання книги просто прекрасне, красиве, нереально гарне, супер ціні. Я дуже рада, що я її придбала. Це просто буде така родзинка в моїй колекції. Я дуже тішусь, коли тримаю її в руках. І це просто вау. Навіть не хочеться нікому її віддавати. Дуже гарна книга, дуже гарно видана. І про що ця книга? Ця книга про помсту. Про життя однієї людини, що з нею сталося, до чого це призвело, про інших людей, як впливали на його життя, потім як він впливав на їхнє життя. Окрім помсти, там також є любов, вдячність і взагалі дуже багато всього. Щоб я не сказала, я буду спойлерити зараз, а я не хочу цього робити. Я про цю книгу справді говорила дуже багато і хочу ще раз сказати, просто її прочитайте. Навіть ось такий товстонець, він буде вартий свого часу, своїх зусиль, гроші, навіть якщо ви купите ось це видавництво, хоча, я думаю, на книжкових барахолках можна знайти «Графа Монте-Крісто» за дуже дешевими цінами. Впевнена, що навіть якщо ви не хочете взагалі витрачати кошти на цю книгу, вона повинна бути в бібліотеці. Тому немає ніяких стопів для того, щоб її прочитати. Я в повному захваті від цієї книги, і ця книга, яка заставляє задуматись, заставляє рефлексувати, аналізувати. Ти себе постійно ставиш на місце «Графа Монте-Крісто», думаєш, як ти поступив в цій ситуації, і це нереально класно. Це книга, в якій нема добро-зло, хоча трішечки є, але коли ти вже дочитуєш книгу до кінця, ти все одно вже починаєш втрачати оці межі між добром і злом, через те, що все там настільки перекрутилося, але від того воно стає тільки цікавіше. Тому обов'язково прочитайте цю книгу. Так, я собі тепер підсуну оці всі книжки, щоб то гарненько стояли. І розповім вам про останню книгу. Це книга, яка в моїй подорожі, я вже про це згадувала. Це «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери», книга про стосунки. Мені здається, що це також така більш базова книга, яку потрібно прочитати кожному. Є «5 мов любові» і є «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери». Вона насправді пояснює багато. Я чула про цю книгу і позитивні, і негативні відгуки. Я буду швидше на стороні тих людей, які говорять позитивні відгуки, через те, що з цієї книги я для себе зрозуміла багато нового. Можливо, навіть це нове, це давно забуте старе, але все одно я рада, що я її прочитала. Я, напевне, почала трішечки по-іншому сприймати ті чи інші дії чоловіків, через те, що в мене в голові з'явилося таке розуміння того, що моя логіка, жінок-логіка, відрізняється від чоловічої логіки, і вони думають по-іншому, сприймають багато речей по-іншому, і це насправді так. Та й взагалі навіть самі жінки дуже відрізняються. Це швидше дало мені навіть не розуміння того, що чоловіки і жінки відрізняються, те, що кожна людина індивідуальна, і ті події, які я бачу в одному світлі, вони можуть бачити в категорично іншому.
Це класна книга, реально дуже класна. Я не знаю, чи ви щось виграєте від того, що її прочитаєте, але то, що нічого не втратите, швидше роблю ставку на виграш, через те, що вона справді вартує свого часу. І ця книга також є в аудіоформатах. Якщо вам просто не хочеться читати книгу, включіть її, скачайте в аудіоформаті, слухайте по дорозі на роботу, навчання, поки прибираєте, готуєте їсти. Думаю, що цей час ви проведете дійсно з користю. Ось так. Такий відгук на цю книгу. І так, це всі книги за травень, про які я хотіла вам розповісти. Я знімаю це відео, напевно, вже 10-й раз. Не знаю, чому воно мені не виходить, але нарешті я зняла. Буду монтувати. Надіюсь, вам сподобалось. Хочу ще раз вам подякувати за всі підписки, лайки, коментарі. Для мене це насправді дуже важливо. Я рада, що ви показуєте те, що вам подобається. Мене це дуже мотивує думати, придумати класні інші теми, знімати відео. Совість не дозволяє просто не випустити одного відео на тиждень. Тому ще раз дякую вам. А зараз усім гарних книг. Залишайтесь на моєму каналі. Далі буде ще цікавіше. Па-па!